Але, на жаль, грошей ніяких немає. Щось вони там питаються щось робити, але на даний час ніяких подвижок. Як був запах неприємний, як він несе по селищу, буквально місяць назад, кожен день, на протязі 20 днів, просто нестерпний запах. Це або каналізаційний газ, або це з тих свинарників іде. Взагалі, екологічно нічого не перевірялося, і в них є там якісь перевірки, але, звісно, чи правдиві ці перевірки, що вони роблять, чи неправдиві, ми цього не знаємо. Коли приїхала екологічна комісія обласної ради, вже 4 рази засідалася цього питання. І добре, що до нас депутати, які прийшли цього скликання 7-го, звернули на це увагу. І вже 5-й раз приїхали до нас в селище. Ситуація край така небезпечна.